Червень цього року. Люди із відчаєм в очах заполонили кулуари Київради. Це обмануті вкладники Войцеховського, інвестори ЖК «Перлина Троєщини». Їх історію, напевно, знає уся країна. І нарешті за стільки років проблема вирішена. Депутати легалізували будівництво. Проте частина депутатів не поділяє загальних радощів. Влада робить дуже підступно. Вона використовує людей для того, щоб протягувати свої необхідні саме забудовникам і тим, кого представляється більшість, рішення, а саме протягувати незаконні детальні плани території. Ховаючись за спинами ошуканих вкладників Войцеховського, депутати затвердили детальний план території Троєщини. А це забудова 400 гектарів землі. То це майже обласний центр. Тому, вирішуючи питання одного будинку, проголосувати за 400 гектарів, ну це, я перепрошую, я б сказав, як це називається. Детальний план території – це документ, в якому прописана перспектива розвитку певного району міста. Детальний план території – це єдиний документ містобудівної документації, який нам може з вами показати, де не вистачає місць в школах, де не вистачає місць в дитячих садочках, яка в нас потреба по лікарнях, по зелених зонах. Головний архітектор переконує, що в детальному плані території це все передбачено, але в депутатів інша думка. Картинки гарні, але ж будівництво соціальної сфери, воно відстає інколи на десятиріччя від того, як побудоване вже житло. Житло будує приватний інвестор, і в нього зовсім інший механізм підходу до забудови. Все-таки детальний план території Троєщини затвердили. І на цьому не зупинилися. На наступному засіданні депутати сіли обговорювати забудову інших районів. Почали з Голосіївського. В кулуарах знову людно. Та цього разу кияни проти народних обранців. В нашому мікрорайоні на 200 чимось відсотків завантаження шкіл і садочків. Нових шкіл і садочків не буде. Інфраструктура не міняють. Хочуть 10 висоток. Згідно з документом, ширину Голосіївського проспекту хочуть збільшити з 4 до 6 смуг. Завдяки парку. Депутати збираються прийняти ДПТ, яке плює на закон президента, який забороняє порушувати межі охоронних територій Голосіївського парку. Але це нікого не стосується. Це не цікавить. На ДПТ абсолютно намальовані неадекватні речі. Наприклад, що завдяки знищенню Голосіївського парку відбудеться збільшення озеленення територій. Це абсолютно серйозно. Це маразм, який просто не вкладається в голові. І, звісно ж, звести нові багатоповерхівки, порушивши всі екологічні норми на території, яка колись належала тубдиспансеру. Там храниться паличка Коха. Якщо там почнуть робити ремонтні роботи, корити котлован, уявіть собі, якщо там, не дай Бог, щось порушують. На розгляд депутатів винесли три детальних плани територій, які, окрім Голосіївського, стосуються Дарницького і Печерського районів. Два з них явно порушують екологічне законодавство. Наприклад, на лівому березі, оцей, що в Дарниці, він не враховує те, що там і цвинтар прямо всередині цього ДПТ, що там є звалище шлаків, яке фонить так, що там, не дай Бог, людям жити. Того разу депутатам не вистачило голосів, аби ухвалити ці плани територій. Але на засіданні 10 липня питання знову винесли на розгляд і… За 62 проти 22 отрималось троє, рішення прийнято, будь ласка. Ті депутати, які голосували, не читаючи цей злочинний ДПТ, є злочинцями. Ми будемо оскаржувати в суді. Докупи затвердили і детальні плани територій Печерського і Дарницького районів. Там більше 9 забудовників, яких лобіює Київська міська рада, представлені в цьому ДПТ новими об'єктами, новими великими об'єктами. Ну, звісно, докази є, там все в ДПТ написано. Там вже написані всі фамілії, всі об'єкти, всі розписані. І там видно, де і скільки квартир буде побудовано. Вони збільшують більше, ніж в два рази.
рази щільність населення, в більше, ніж в два рази. За цими стоїть більшість Київради, яка лобіює інтереси великих забудовників. Микитася, Київміськбуду, Дніпропа, Негрича. Половина з цих людей, які я сказав, взагалі вони сидять у сесійній залі. Так депутати Київради прирекли столицю на тотальну забудову. Кияни мають намір оскаржувати рішення народних обранців в суді.